18 травня у Словміськвиконкомі на постійній депутатській комісії підіймалося питання з приводу сесійних рекомендацій міському голові. Зокрема, депутати повернулись до призначення заступником міського голови 22-річного Ярослава Секіружа. Одним з каменем спотикання на шляху до посади молодого кандидата стала кількість депутатських голосів, яких, за деякими даними громадських активістів, не вистачало для призначення. Справа дійшла до написання офіційних заяв, в яких зазначається, що два депутати Словміськради не були в залі під час голосування. Один просто вийшов під час обговорень. Було не предоставлено ніяких документів, ні відеосйомок, ні фотосйомок. Тому ми на засідання комісії пригласили депутатів Іванова Юрія Ніколаєвича і Губанова Володимира Олександровича, які на момент голосования вопроса о назначении заместителем городского головы Секіружа якобы отсутствовали в зале. Почему я говорю якобы? Потому что документально нет. Меня по процедуре есть предложение каждому дать слово, пускай каждый скажет. Вы сами помните, какой был балаган на тот момент. И в этот момент я вышел. Когда вернулся, уже как бы сессия... То есть во время голосования этого вопроса вы отсутствовали? Я отсутствовал, да. Вы вышли. Какие вопросы обсуждались в этот момент, вы не знаете. Вопрос не праздный, потому как, если вы не были при голосовании одного вопроса, да. То есть мы сейчас решаем вопрос голосования по одному вопросу. Если вы не были несколько вопросов, которые обсуждались, то автоматически надо пересчитывать голоса и на нескольких вопросах. Последний вопрос в конце заседания, его живо обсуждали. И в этот момент, период обсуждения, да, я вышел. Но вернувшись, уже все было как бы... Вы не знаете, сколько вопросов ваше отсутствие голосовалось. Один, последний. Один. Леся Николаевна, по нумерации какой это вопрос? По нумерации... Последний завершающий вопрос. После него шел блок вопросов по земле. Да, поэтому из других вопросов, не земельный, он был... Вы на земельную? Я уже сейчас не готов, не помню. А от Юрій Іванов і взагалі на засідання не приходив. Да, вот, допустим, ви не участвовали, ви знали, що этот вопрос это кадровый. Ви в апарат городського совета, в отдел по обеспечению депутатской дії заявлениями не обращались, що ви відсутствовали. Нет, да? Не было. У нас такой практики не было. Если такая практика будет нужна, если ее нужно будет в законе, значит, будем более тщательно к этому вопросу относиться. То есть на сегодняшний момент, сейчас в аппарате городского совета никаких документальных сведений о вашем отсутствии нет. То есть прозвучало просто, что вы написали где-то какое-то заявление. Я не знаю, где кто написал какое заявление. Сейчас в аппарате городского совета есть какое-то письменное подтверждение? Да, вызывала служба СБУ, просила уточнить вопрос. Да, пояснение. В том необходимость в том, если вы не были всю сессию на голосовании, то сейчас надо результаты всей сессии пересматривать. То есть я думаю, там были соответствующие вопросы с минимальной разницей голосов. По сессии. С минимальной разницей голосу. Почему мы сейчас рассматриваем только один вопрос, а не результаты всей сессии? Нагадаємо, вперше ім'я Ярослав Секіруш пролунало у Слов'янську 19 лютого, коли його презентував виконуючий обов'язків Слов'янського міського голови Олег Зонтов. Депутати та громадськість міста були шоковані, адже характеристики кандидата неповною мірою відповідали нормам цієї посади за трьома критеріями, такими як вища освіта рівня бакалавр, стаж роботи і відсутність досвіду роботи на держслужбі. Але обласне керівництво відрекомендувало кандидата як своєрідний ключ до кабінетів обласних чиновників. И если рекомендует Александр Тимофеевич Кихтенко, губернатор Донецкой области, своего советника, чтобы он работал плечом к плечу к вам, и вы сейчас вот начинаете вот так, знаете, молодой парень, 22 года, да? Да, он, возможно, еще не совершил того, за поступки какие завтра вы будете их оценивать. Так вы же возможности не даете.
Після таких рекомендацій депутати пручались недовго, але на сесію прийшли у мінімально достатній кількості. Рішення було задокументовано, і молодик перейшов до наступного етапу перед прийомом на роботу – спецперевірки. Поки профільні служби перевіряли профпридатність проголосованого кандидата, депутати чекали від новопризначеного заступника яскравих дій та підтримки. Не дочекались. На початку травня вже вголос заявили про недоцільність призначення, за яке проголосувало більш ніж 30 депутатів. Це було вже 8 травня. Ми приймали і зама, спеціально, щоб у нас комунікація лучше стала, не вижу нічого. Тобто на сьогоднішній день, от зараз засідаємо десь в області діла, всі пожимають плечами. І отже, 19 травня заговорили про необхідність перегляду сесійного рішення від 20 лютого. Думали 2 місяці і врешті визначились – треба вмикати задній хід. Рекомендувати городскому голові винести вопрос на сессию городского совета об отмене решения о назначении на должность заместителя городского головы Сикирожа по причине вновь возникших обстоятельств, в данном случае отсутствие стажа, отсутствие полного высшего образования и отсутствие подтвержденное протоколом заседания комиссии во время голосования именно данного вопроса 2 депутатов. Отже, питання знову підійматиметься на сесійному засіданні 22 травня. Якою буде реакція Олега Зонтова – надцікаво, адже він потрапить між 2 коліщатами – міським депкорпусом Слов'янська та обласною владою, яка наполегливо рекомендувала молодого спеціаліста на керівну посаду у Слов'янську.